Комбайн без номерних знаків, а причіп на французькій реєстрації. На вулиці Шевченка у Ковалі патрульна поліція зупинила спецтехніку. Їхали з фірми на поле, ну, молотити треба було, виїхали тільки на дорогу. Вони нам на зустріч спинили. За словами власника комбайна, на виготовлення необхідних дозволів, аби щойно ввезена за кордону техніка могла їздити на територію України, потрібно мінімум місяць, а робота на полі є уже. Отож, чекати стільки часу на документи нема коли. Дозволи виготовляють, але паралельно й працюють. Однак такі аргументи патрульних не переконали. Вони почали мені угрожати, що ми вас зараз там, це у вас комбайн крадений, ми вас зараз заганяємо на страх площадку, забрали документи, забрали права в нас, у водіїв. Власник почав телефонувати до керівництва поліції, аби домовитись, щоб на комбайні можна було працювати. Нікуди не дозвонившись, повернувся назад. Я почав дзвонити до Луцька, почав дзвонити, ну, якби адміністрацію. Я приїжджаю, ні одної машини немає, документів немає. І кинули комбайн, всі повтікали. Поки поліціянтів немає, а комбайн створює перешкоду для проїзду автотранспорту. Вулиця Вузька поряд зупинка громадського транспорту. Патрульні ситуацію не коментують.